Шум, гам, друзки та бите склом. Відео того, як депутат обласної ради Віктор Бурлик в перерві між засіданнями позачергової сесії трощить турнікет, викликали жваве обговорення не лише між обласними обранцями. В соціальних мережах свободівці навіть встигли охрестити хмельницьким Тором. Якщо хто не знає, то це скандинавський бог та супергерой із всесвіту коміксів Марвел, котрий теж дуже вміло орудує молотом. Громив пропускний пункт депутат під схвальні вигуки юних хлопців із закритими обличчями. Як нам потім розповів сам Віктор Бурлик, представників молодіжної організації «Сокіл». У цей час поліцейські залишались осторонь. Працює слідчо-оперативна група, де надана правова оцінка тому, що відбулося в приміщенні обласної державної адміністрації. Нині ж правоохоронці повідомили, відкрили кримінальне провадження. Санкція частини 2 цієї статті передбачає відповідальність за грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства у вигляді обмеження волі сроком до 5 років або позбавлення волі сроком до 4 років. Тепер остаточне рішення вже за судом. Сам же Віктор Бурлик запевняє, як депутат виконував рішення обласної ради та волю громади. Це була показова акція. Встановили турнікет без дозволу, тобто це не голосувалось ні на сесії, навіть є лист від голови обласної ради, де він не давав погодження на встановлення цього турнікету. Адміністрація встановила його самочинно, жодного зауваження від працівників поліції, які наглядали, не було. Ніхто не сказав, що я вчиняю хуліганські дії, чи я роблю щось незаконне. Вони просто стояли мовчки і дивились. Тож влада таким чином закривається від активістів, запевняє депутат. Ми ж нагадуємо, пропускний пункт в обласному будинку рад з'явився 10 листопада 2016 року. Таким чином обласне управління СБУ посилювало заходи безпеки у всіх адміністративних будівлях. Для Хмельницької області було встановлено синій, що означає потенційний рівень терористичної загрози. Було рекомендовано посилити заходи безпеки. А от керівництво облдержадміністрації діями Віктора Бурлика обурене. Тут наче й не чули про рішення обласної ради, котра на засіданні 23 грудня минулого року таки підтримала звернення депутатів про демонтаж турнікету. Та запевняють, коли його встановлювали, виконували наказ. До того ж, пропускний пункт їм безкоштовно в користування надало товариство «Темп». Його вартість становить 43 240 гривень 68 копійок. От є всі документи. Обласна адміністрація буде звертатися до відповідних органів, які мають провести розслідування, і ті особи, які вчинили такий правочин, вони мають за це відповідати. Ми ж вирішили перевірити, чи справді турнікет такий дієвий проти непроханих гостей, бо центральні двері – це не єдиний вхід до будинку рад. Ось ще один – через їдальню. Тут нерідко обідають самі ж чиновники, тож до закладу харчування можна потрапити безпосередньо із адміністрації і, звісно, без жодних перешкод навпаки. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.